Жіночі бронежилети взялися виготовляти фахівці виробничого підприємства у Києві. Вони мають не лише берегти захисниць від куль, а й бути комфортними. Чим жіночі бронежилети відрізняються від чоловічих, дізнавалися мої колеги. Снайперки, розвідниці, медики. Понад 5 тисяч жінок просто зараз захищають Україну від ворога на передовій. Мотивації та жаги до перемоги їм не позичати, наголошують волонтери, що піклуються про жінок на фронті. Це дуже високомотивовані жінки, які не бояться. Тобто страх у них повністю відсутній і вони тільки вперед. А от поліпшити воєнний побут нашим берегиням, що місяцями живуть в окопах і бліндажах, можна. Це приклад випробувань однієї з наших плит. Тобто ми бачимо, що тут у нас іде раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім пострілів. Різними кулями з замірами швидкості. Це ми робимо для себе регулярно. Олексій показує плити для бронежилетів, які виготовляють на його підприємстві. Матеріал міцний, при цьому вага однієї плити близько 2 кілограмів, а товщина 21 міліметр. Це адаптований варіант саме для жінок-військових. В мене в руках приклад жіночої бронеплити передньої для жінок. Її особливість в тому, що вона має два анатомічних вигина. Перший вигин – це радіальний, йде по тулупу, а другий вигин – йде верхній анатомічний. Підлаштувати броню під особливості жіночого тіла, Олексій каже, коли тільки з'явилася ідея виробляти броніки для жінок, мета здавалася недосяжною. Ми витратили декілька місяців для того, щоб отримати такий продукт, тому що це дуже складно і майже неможливо робити вигин в двох площинах через велику твердість металу. Як ми бачимо, то тут кучність пострілів дуже щільна і їх набагато більше, ніж потрібно за ДСТУ, але плита все одно витримує. Власник підприємства розповідає, виготовлення однієї бронеплити триває близько тижня. Кожна складається з кількох шарів. Це забезпечує максимальний захист від куль. Фінально готова плита містить цей шар, містить ось такий демпферний шар, який пом'якшує заперешкодну травму, щоб було комфортно носити. Цей матеріал ми теж беремо такий, який не деформується, а повертається у свою... в свій першочерговий стан. І додатково ми ще використовуємо ось такий матеріал. Якщо куля влучить десь в якийсь край, то осердя або уламки оболонки, вони можуть вилітити збоку. Ось цей матеріал при правильному нанесенні, він дозволяє всі уламки і осердя тримати всередині плити. Кожна нова партія обов'язково проходить ретельну перевірку, кажучи військовою мовою процедуру відстрілу. У спеціальних лабораторіях вироби також перевіряють на відповідність державним стандартам. Лише після цього плити з броні можна передавати нашим берегиням. Ніна Коломієць, Олег Невідомський, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.